Прогноз погоди на четвер, 22 червня. Схід сонця 4 година 55 хвилин, захід 20 година 52 хвилини, місяць у Близнюках, 28 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11 в Миколаєві був зафіксований у 2005 році, а найвищий – плюс 36,6 у 1975 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 22 червня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 20 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 29 градусів.